Рейд почався з першого парникового провулку. Ані запаху паленого листя, ані слідів його спалення не виявлено. У мене листя немає, а взагалі носимо до баків, в нас машина приїжджає, у нас в мішках. Тож ми порядні, ми знаємо, що не можна листя палити. Раніше палили, так. А вже декілька років ми вивозимо, в нас вивозиться. Перехожим роздають листівки з інформацією про небезпеку спалювання листя. Їх же кидають в поштові скриньки. Некоторі скандалять, в основному так і терор. Ну, деякі скандалять, а... В цілому нормально. В приватному секторі листя вивозять силами адміністрації, говорить спеціалістка першої категорії санітарної інспекції Заводського району Євгенія Максименко. У нас такі рейди відбуваються в осінньо-зимовий період, коли листя, коли багато листя, коли люди починають це листя просто підгребати. Тому ми проводимо рейди, щоб люди знали, що листя не можна палити, що потрібно його виносити на певні майданчики, і потім підрядник наш його вивозить. Зібране листя вивозять на спеціальний майданчик за Мішково-Погоріловським кладовищем. Тут його періодично підгребають трактором та пересипають землею. Внаслідок утворюється компост. Сюди ж звозять листя, зібране на вулицях міста. У центральному районі цим займаються робітники ЛУ «Автодоріг». Ми метемо від перебрика до стіни. Ось тротуарну частину. Тут зелена зона, де трапляється. Потім ми вантажимо листя на машину, вивозимо на звалище, вантажимо вручну. Речник патрульної поліції Віталій Душко каже, вже було кілька звернень щодо спалення опалого листя. Декілька викликів було, але власники подвір'я, на якому спалювалися листя, не надали доступу патрульним, тож патрульні передали цю інформацію до районного відділку поліції, і далі справою буде займатися вже участковий офіцер. Покарання за спалювання листя – штраф. Для громадян складає від 340 до 1360 гривень, для посадових осіб – від 850 до 1700 гривень. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, Василь Філімон, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.